Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні майстер-клас по виготовленню ось такої ніжної заколочки для юної принцеси. Ця заколочка виконана із атласної стрічки, квіточки. Ось вона досить ніжна. Скоро у нас свята, святкові дні, 8 березня, випускні в садочках. І я думаю, що така заколочка прикрасить зачіску юної принцеси. Що ж, друзі, давайте будемо розпочинати. Друзі, ми розпочинаємо. Беремо атласну стрічку двох відтінків, шириною 5 см. Сіренька в мене піде на листочки. Ось така рожева, ніжно-рожева піде на саму квітку. І з цієї рожевої атласної стрічки вирізаємо заготовочки шириною 3,5 см. Кількість ви побачите в себе на екрані. І так, пелюсточки у нас готові. На саму серединку я беру срібні тичинки, у мене звичайні кругленькі тичинки, ось такі срібні. І починаємо зборочку.
І так, друзі, всі деталі моєї заколочки задумані, я підготувала, бутончики, квіточку, листочки, все показала. Зараз переходимо до зборочки. Для основки в даному випадку я беру заколку, ось таку зажим. Ну, можна і на обруч зібрати, теж буде досить гарно. У мене сьогодні заколочка. Розпочинаємо зборочку. Ось, друзі, ми підклеїли листочки, підклеїли тичинку, трояндочку. Ось така чудова заколочка для юної принцеси у нас з вами получилась. Що ж, я надію, що цей майстер-клас буде вам корисний і вам сподобається ця робота. А я вам всім дякую за увагу. До побачення, до нових майстер-класів.